Навіщо знову це робив? Ти знову це робив, настирливо дзвонив безліч разів. Невже потрібен негативний вплив, нервовий зрив? Так що ти хочеш, запитай, не бійся, не барись, нудьга тебе не з'їсть. Чи з'їсть? Психічний криз, хворий сюрприз, на всі питання відповість. Навіщо знову це робив? Ти знову це робив, настирливо дзвонив безліч разів. Не відбулось значних подій, яскравих почуттів. Врятуй своє й моє життя, своє й моє життя, спали сміття, загойся шрам. Втікай від жалю і каяття, від розладів і травм. Я тебе так дратую, так залишаю, тягну до краю, не штовхаю ця невідомість, безодвічна слабкість жене і лезає жаль. Відповідали на дзвінки, уїдливий цинізм, журба суха без сліз, безліч разів. Була невичерпана злість, і все ще тлів безсилий гнів. Поки це все перекипіло, на вулиці стемніло, місяць зійшов, та впав сніжок. Щоб заспокоїтись, зробила зайвий собакою кружок.